потихеньку працювати. 4 роки Світлана Коваль шукала справу свого життя. Каже, передивилася чимало роликів на ютуб-каналі та вийшла на підприємця з Київщини, який займався вирощуванням креветок. Ми поїхали туди. Вже як ми туди зайшли і побачили це промислове вирощення, все, 100%. Ми звідти вже їхали, вже планували, де, що, як, звідки. Потім через декілька днів Олексій перетелефонував, каже, в нас немає в Хмельницьку представництва, може ви будете представниками. Світлана погодилася. Так восени зародилася креветочна мініферма у селі Гвардійське Хмельницького району. Перед запуском Світлана з родиною заготовила провізію для креветок. Кропиву наморозили, гарбуз, все, що кашу варить, ну вони люби їдять. Малька риби наловили, теж наморозили, гриби. Чоловік з сином намили мотиля на ставку. Починала Світлана з 650 штук малька. Першу партію живих креветок родина здала товариству і закупила 700 штук малька на наступне вирощування. Здаємо її від 20 грам до 35 по 1000 гривень. А вже якщо 50 грам має одна креветочка, то по 1500. Веземо ми тільки її живою, з аерацією. І звідти ще взяли малька. Зараз у басейнах родини Ковалів мальок та середня креветка виду макробрахіум Розенберга або гігантська прісноводна. Для нормального росту їм потрібно місце, де можна заховатися на період скидання старого і появи нового панциря. В той момент, коли вона скинула панцир, вона робиться м'ягенькою. І от другі креветки, вони коли дотрагуються до цієї, що скинула панцир, і чують, що вона м'ягенька, вони можуть її просто з'їсти. Для того і береться сітка, береться ящики, і вони туди ховаються. Креветки невибагливі, каже жінка. Годувати їх потрібно раз, іноді двічі на день. От я прийшла зранку. Для маленьких оцього малька достатньо 1 чайної ложечки корму. Корм я беру з замороженої продукції. Якщо я дивлюсь на протязі дня, що корм залишається, значить я їх не годую. Не годую того, що для креветки погано, коли вона переїдає. Цим старшим, вже середнім, то столова ложка такого корму. Додатково Світлана додає до раціону своїх підопічних делікатес – рачків Артемії, які впродовж доби вилуплюються з заморожених яєць у теплій підсоленій воді. У планах Світлани Коваль та її родини – розгортання промислових масштабів вирощування креветки. Ще жінка мріє відкрити ферму страусів та дегустаційну залу для частувань стравами з креветок та страусиних яєць. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.